Українська народна казка «Як Іван царя перебрехав». Мав один цар красну дочку, та й надумав заміж її віддати. На увесь край проголосив, що дасть царівну за найпершого брехуна. А в одного чоловіка було три сини. Старший, що вважав себе дуже мудрим, сказав тоді до своїх братів: «Царівна буде моя, бо я можу найкраще брехати». Прийшов він до царя, а там брехунів видимо-невидимо. Входять один за одним до покоїв і виходять засмучені. Дійшла черга й до нього. Увійшов, а цар з порога попереджає: «Міркуй, небоже, бо як добре не збрешеш, дістанеш 50 палиць». От вислухав цар хлопцеву брехню та й каже: «Таке цілком могло статися, підставляй гузно». Вернувся хлопець додому, а батько й питає: «Ну, коли будемо, сину, весілля твоє з царівною гуляти?» «Ох, жаліться хлопець, не будемо, бо найбільший брехун – то цар». Вирішив спробувати щастя й середульший син. Але й він заробив 50 палиць. Коли це наймолодший Іван, якого брати вважали несповна розуму, і собі проситься до царя: «Куди ти, дурню, підеш?» – не пускають його брати. «Тільки ганьбу нам принесеш». Не послухався Іван, пішов. Заходить до покоїв, а цар наказує: «Бреши, хлопче, але бреши добре, як не хочеш 50 палиць дістати». «Я так збрешу, – каже Іван, – що ти, царю, підеш свиней пасти». Цар ледве стримав гнів. «Бреши, бреши, – каже, – але царівна не буде твоя, як я розсерджуся. Нас троє братів, а четвертий, наймолодший, то тато». Почав оповідати Іван: «Маємо велике поле. Надумали ми його взимку погноїти. Навозили гною та й розкидали по землі. Навесні сніг розтанув, бачимо, а ми погноїли чуже поле. Взяли ми ту ниву за всі 4 краї, перенесли її та й висипали з неї гній на свою». Цар схвалив: «Може, може таке бути». «Посіяли ми на тій ниві пшеницю, – розказує далі хлопець, – і виросли з неї високі дуби, такі, що аж до хмар сягають. Покосили ми ті дуби, а жолуді склали в скирти. Накупив тато багато свиней, більше, як у пресвітлого царя». «А за що він міг купити більше свиней, як у мене? – заперечив цар. Та хлопець не розгубився. «Не знаєш ти, царю, як бідний уміє хазяйнувати. Він годує воші, а відтак продає їх панам за великі гроші. Так і ми робили». «Ну, і таке може бути», – видавив із себе цар. «Але до свиней ще й свинарів треба». «Правду кажете», – мовить Іван. «Не могли ми самі свині доглядати і найняли вашого тата за свинаря.
Як закричить цар? Брешеш, мій тато царював, він з царської сім'ї. Та й замовк. Зганьбився, що простий Іван його перебрехав. Не хотілося цареві віддавати дочку за Івана, але не міг він відмовитись від свого царського слова і наказав гуляти весілля. Івана скупали в царській купелі, вбрали в царську одежу, то такий з нього красень, що й не сказати. Відгуляли весілля, і став Іван царем у тій державі. Може, й дотепер царює, як не вмер.